44 нові випадки коронавірусної інфекції зафіксовано за минулу добу лише в Ужгороді. 2265 місця на амбулаторному і стаціонарному лікуванні, 3189 ужгородців на самоізоляції. Вкрай станом на ранок 1 березня 2021 року 242 нові випадки ковіду, летальних 5. Лікарні завантажені на 75%, а реанімації на всі 100. Якщо говорити за обласну клінічну інфекційну лікарню, то на ранок вона була на 94,4% загружена, тобто на 90 ліжкомісцях лежало 85 хворих. Сьогодні вже поступило 4 хворих. Центр легеневих хвороб загружений на 84,4%, ЦМКЛ, тобто міська лікарня, на 88,9% загружена. Навіть пологовий будинок на 68,4% загружених. Ситуація досить критична. Новий британський штам коронавірусу вирує наразі в країнах Європи. Лікарі припускають, на Закарпатті теж, адже чимало країн на час новорічно-різдвяних свят приїхали з-за кордону. Цей вірус швидше розповсюджується, важче переноситься. Крім того, закарпатці почали хворіти повторно. Закарпатська область у відповідності до рішення Державної комісії ТПНС перебуває в помаранчевій зоні. А показники, на жаль, у нас підвищуються. Ми маємо підвищений потенціал захворюваності на території Закарпатської області. Показники не втішні, а ми стрімко йдемо до червоної зони. Летальність також збільшується. Сьогодні ми спостерігаємо на території Закарпатської області чи не найбільшу летальність і чи не найвищий підвищений потенціал захворюваності з часів пандемії. Особливо це відчутно на дітях. Наразі ситуація є контрольована повністю. Наразі у нас є невеликий запас ліжкомісць. Тому комісія ТЕБ та НС в районах, де кількість хворих стрімко зростає, прийняла рішення відправити школярів на дистанційне навчання в закладах, які ще не на весняних канікулах, в лідерах Ужгородщина, Тячівщина, Берегівщина та Рахівщина. Відновили роботу груп мобільного реагування. Попри карантин, краяни масово нехтують правилами карантину. Численні порушення щодня фіксує комісія за участі представників влади, Держпродспоживслужби і правоохоронців. За минулі вихідні поліцейські виявили 313 порушень. Серед них переважно більшість стосувалася саме порушення маскового режиму. Майже десяток порушень, коли кафе, ресторани, тобто суб'єкти господарювання, надавали дозвіл громадянам проводити масові гуляння. Припинили діяльність за минулі вихідні 9 таких закладів. На них відповідно складені адміністративні протоколи, які скеровані до суду, і зараз вже власникам загрожує штраф від 34 тисяч гривень і вище. Не штрафувати, а зупинити поширення коронавірусу в краї – ось першочергове завдання. Збільшення кількості ліжкомісць теж на вихід. По кожне місце треба забезпечити киснем і найголовніше – медперсоналом. Лікарі теж хворіють. Хто працює в виснаженні, адже навантаження у пікові періоди не людське, тому медики і чиновники б'ють на сполох і закликають закарпатців бути свідомими. Хотілося б звернутися, щоб нам пішла громада на зустріч, щоб підприємці пішли на зустріч, щоб духовенство пішло на зустріч. Наразі ситуація є дуже складною, і державі потрібно витрачати колосальні сили та засоби для того, щоб вгамувати, не дати поширювати цю хворобу. Без допомоги громади, без самосвідомості це буде зробити буде дуже важко. Дуже скоро ми опинимося такими темпами в карантині червоній зоні, і в будь-якому випадку ми тоді будемо закриті всі. Так задумаємося над тим, і я звертаюся до тих, що ті правила, за якими кожен день говоримо, за носіння маски, соціальну дистанцію, миття рук, користування дезінфектантами, не відвідувати багатолюдні місця – це основні правила, які вас можуть уберегти, які можуть уберегти ваших рідних і які допоможуть нам, щоб не було стільки хворих.